Привіт, друг! Ти на каналі Розпаковки. І в сьогоднішньому відео ми з вами відкриємо ще два бокси з ось такими равликами-бобами з солодощами та іграшкою всередину. Тому я тебе прошу підписатись на цей канал, залишити коментар та поставити лайк. А ми починаємо. 2000 years later. Ось такий мені прийшов сьогодні подаруночок. Як ви знаєте, сьогодні свято Святого Миколая. І Миколай приходить з подарунками до слухняних дітей. І не тільки дітей, дорослих, ті, хто гарно себе вів на протязі всього року. І він приніс ось такі два бокси з равликом Бобом та іграшкою всередину. Та ще ось таких два цікавих сюрприза. Також тут йде джем. Це йдуть смаки хурма та яблуко-вишня, які ми також розпакуємо і спробуємо на смак, які вони. Ну що ж, давай спочатку ми відкриємо ось ці два бокса, в яких знаходяться іграшки, і зберемо, продовжимо збирати колекцію. Надіюсь, що там нам випадуть якісь інші. Нагадаю, що ось такі можуть нам випадати герої. Це Цукрон, Доктор Є, Авітамінос, Пожирака, Барвнюк, Хімоза, Гмоша, Бобцелот, Фрешмен, Айкюшка, Вітамінка, Фруктон, Смакуля та Тонус. Ну що ж, давайте не гаяти часу та відкриємо перший із боксів. Ось так ми продираємо. І відкриваємо. Тут нас зустрічають ось така пластинка. Велика, як бачите, в тих відео у нас випадало. До речі, хто не бачив попередні відео, ссилочка буде ось тут, або в кінці відео можна перейти за посиланням та подивитись перші два відео, в яких ми розпакували по два бокса і нам випали ось такі чудики. Ну що, давайте відкриємо, подивимось, що там всередині. Так, а всередині ось такий іде. Так, ось планшеточка така з ось такими двома равликами смачними, які ви зможете скуштувати і насолоджуватись натуральним цукром. Той цукор, який є в самому фруктові. Ось така бумажечка. Вкладиш, і до речі, цей вкладиш, це не просто вкладиш, а саме історія, хто такий равлик Боб, чому на нього напав Цукрон, чому йому потрібно протистояти Цукрону. І в наступних відео я розкажу вам повністю цю всю історію, зачитаємо і взнаємо повністю про все. Так, така бумажка, відкладаємо в сторону. І нам випала ось така. Дивіться, ух ти, це нова іграшка. Це в нас, здається, вітамінка, так? Так, давайте почитаємо. Так, дивіться, вітамінка, друзі. Дівчинка ураган з характером лідера. Вітамінка любить смаколики, Боба, бо знає, що для пригоди потрібно багато смачної енергії. Ось така крута іграшка, друзі. Дивіться, дуже гарно розмальована. Схожа на ананас. Так, в неї, дивіться, верхушечка, це чубчик від ананаса. Круто. Бачимо, навіть тут ось сліди розмальовані. Класна іграшка, вітамінка. І вона йде до нашої колекції. Ну що ж, один бокс ми відкрили. Давайте відкриємо наступний. І поки що нам випав новий герой. І це вже
радує. Хотілося б, звичайно, щоб нам випав або бобцелот, або цукрон. Звичайно, або доктор є, також дуже гарні іграшки, цікаві. Хотілося б і їх отримати в колекцію. Так, щось дуже важко рветься. Ох, дуже важко рветься. Так, така ж сама тут йде. Лоточок з двома равликами. Ух ти, дивіться, друзі. Ви бачите, хто нам вже там випав. Така ж сама бумажечка. І, як ви бачите, це новий персонаж. Новий, який нам ще раніше не випадав. Це у нас Фруктон, друзі. Так? Фруктон, дійсно. Давайте зачитаємо. Давній друг Боба і брат вітамінки. Ух ти! Фруктон не дарма має таке ім'я. Він фанат фруктів, ласує ними та на сніданок, обід та вечерю. Ось такий. Так, то ми випали, значить, нам відразу випав брат. І вітамінка виходить, це його сестра. Тобто нам в двох боксах випав брат з сестрою. Ось така іграшка. Класна, добротна, гарно промальована. І це є добрі персонажі. І в нас тепер вже є 5-6 равликів. Так, тепер ми відкриємо з вами ось цю коробочку. Що тут написано? Але написано тут тільки фрукти та ягоди без додатку цукру та консервантів та барвників і без глютену. Маса 30 грам. Смак яблуко-вишня. Так, ось так вона запакована. Давайте відберемо наліпочку. Ось так ось вона витягується, друзі. І тут їх аж три. Три ось таких гарних смаколики, які можна куштувати. Ось тут ми бачимо бірочку, який потрібно, напевно, я так зрозумів, надламати. Скоріше всього. І здерти, да? Дивіться. Ось тут ми надломуємо її. Ось так ось здираємо. І бачимо ось такі класні смаколики. Смачно дуже пахне. Так, і давайте відкриємо ще один ось такий бокс. До речі, дата виробництва 16.11.22. Зовсім свіжі, зроблені в попередньому місяці. Сьогодні 19-те, отже, трошечки більше місяця. Ці більш світліші, це іде в нас смак хурма. Ось такий бокс також. Класні смаколики. Ну що ж, друзі, ось такий вийшов у нас випуск. Ставте пальці догори, підписуйтесь, пишіть коментарі, я завжди читаю, відповідаю. І мені буде завжди приємно. Ось така у нас колекція вже іграшок є. Ми продовжуємо далі збирати. І буде ще багато випусків, тому підписуйтесь і буде більше. А вам я зичу гарного настрою та здоров'я. До нових зустрічей, до нових відео. Пока!